Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть найщиріше вітання з нагоди професійного свята Дня пожежної охорони. Це свято мужніх людей, які готові прийти на допомогу цілодобово будь-кому, прийти на допомогу, надати за покликом серця свої знання, професійне вміння, не шкодуючи ні здоров'я, ні життя. Шановні ветерани, сьогодні я хочу вам вклонитися за ваш досвід, за добрі справи, за ту підтримку, яка сьогодні надходить від вас, за той досвід, який ви передаєте щедро молодому поколінню. Слова вдячності сьогодні висловлюю і нашим колегам, працівникам місцевої пожежної команди, пожежної охорони. Щиро вам вдячний за ту мужність, яку ви проявляєте під час гасіння пожеж в віддалених куточках нашої області. Дорогі колеги, шановні ветерани, вітаю вас професійним святом, бажаю вам добра, здоров'я, наснаги, дай Боже, щоб в ваших оселях було мир та затишно. Свято вас!